баксами. От повісив фото на Фейсбук різні. Коментарі якісь. Ага, дивись, написав, значить. Йому є чому нас навчити. А тут один діяч такий, Голубуцький, Олексій Голубуцький, це якийсь там політехнолог чи хрен його знає, хто він такий, пише, чому у нього поучитися, бити рабами? Як можна ветерана рабом відбивати, а? Що ти скажеш про цього Голубуцького? На самом деле, от коли він совершить что-то, як этот ветеран проживет, столько вот увидим. По-моєму, у мене ма считай каліки, ні? Да. А? У мене не считай каліки.